Тарифи на житлово-комунальні послуги для населення треба зменшити, але водночас вони мають бути вигідні для підприємств, які їх надають. Про це на засіданні робочої групи з питань обслуговування тарифів, яке відбулося сьогодні у профільному комітеті парламенту, заявила лідер парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вона наполягає, аби формування тарифів на газ, тепло, гарячу воду було прозорим і вартість відповідала ринкові. Аби документально довести завищеність нинішніх тарифів на комунальні послуги, депутати й створили робочу групу. Нам потрібно встановити ринково обґрунтовані окупні тарифи, які не приводять до збитків для державних підприємств, для державного і місцевих бюджетів, для комунальних підприємств, але в той же час вони не деруть три шкіри з людей і не беруть зайві гроші.